Добрий вечір. Досить насичений тиждень, 26 квітня, інформаційний тиждень, підсумки його, мабуть, треба підбити, і візит керівника КОДА, і депутатки Верховної Ради, і рейтингових новинах на каналі 1+1 у ранковому сюжеті був наш відеосюжет про ніч пам'яті, то ще увага до Славути, що була досить поважна. Що вдалося зробити, і що із запланованого, а що не вийшло? Добрий вечір, Славутич. Крім того, що насичений тиждень, ми вже давно не зустрічались, тому є ряд питань, на які ми будемо сьогодні відповідати. А справді 26 квітня – це наша дата, і ми її намагаємось використовувати по максимуму. По максимуму і дуже справді приємно і важливо, що саме 26 квітня голова Київської обласної військової адміністрації, нещодавно призначений, достатньо молодий, Кравченко Руслан Андрійович приїхав саме до Славутича. Я йому про це казав і на нашій зустрічі. І ще раз повторюсь, зазвичай 26-те в країні згадують про ліквідаторів, про героїв Чорнобиля. І відзначають це переважно в Чорнобильській зоні, на Чорнобильській станції. Там працюють також люди, які приймали в цьому участь, які сьогодні докладають зусиль заради безпеки світу. Але душа Чорнобиля, вона тут, Славутичі, вона серед ветеранів наших, вона серед наших ліквідаторів. Тому коли голова обласної адміністрації приїхав до Славутича, я йому так і сказав, ви обрали між територією і людьми, обрали людей. І, мабуть, це важливо, і на цьому робив акцент. Зрозуміло, це що був були... перший голова, який так зробив. 25-річниці, я не пам'ятаю, щоб 26-го до нас приїздив голова обладміністрації. От на 25 років, мені здається, тоді в ніч пам'яті приїздили. Тоді була потужна ніч пам'яті, ми дарма зробили якісь промови на площі, цього точно не треба повторювати, то була помилка, хотіли зробити більше уваги, але мені здається, тоді помилились. З того часу ми не експериментуємо, а проводимо ніч пам'ять нашу традиційно, і це наша традиція. Бо були навіть розмови про те, що ви бачили, що наші ветерани, вони прийшли 26-го в день. Їм важко вночі було йти просто, їм просто важко вже. Їх залишилось ще менше, ніж було, і здоров'я їх війна додатково підкосила. Це емоції, які виснажують тебе. Тому були сумніви, чи проводити взагалі ніч пам'яті, адже ветерани прийдуть на наступний день. Але ніч пам'яті – це ж не тільки для ветеранів. Я вважаю, і не стільки для ветеранів, скільки для майбутніх поколінь. Ніч пам'яті – це традиція Славутича, дуже зворушлива традиція, яку точно треба зберігати в поколіннях багато-багато років. І це дуже класно, що люди приходять самі. Так, людей було, можливо, не так багато, як хотілося б. Але не забувайте, що ветерани не змогли прийти, вони прийшли в день, на наступний день. І не було частини працівників Чорнобильської АЕС, які сьогодні на вахті. Це теж треба враховувати, тому я вважаю, що бажаючі прийшли, свічки в своїх домівках запалили, і я вам дякую за це. Були робочі зустрічі, звичайно, і з народною депутаткою, і з головою ОДА, ми обговорили проблемні питання, в тому числі кладовище, яке точно треба негайно в цьому році розпочинати будівництво, тому що нам треба ховати людей десь, незважаючи на те, що ми хочемо говорити про розвиток, але говорили і про це в тому числі. Хоча була розмова і про розвиток, повернення спеціально-економічної зони на нових умовах, на ще кращих умовах, тому що тепер ми ще прикордонна територія біля недружньої країни, яка підтримує агресора. Все це проговорили, є розуміння, є підтримка, є перспектива того, що буде профінансовано укриття для 8-го дитячого садочку, для ТРМК в Добринінському кварталі. Ми розробляємо проектно-кошторисну документацію, вона вже фактично йде на експертизу, а область готова фінансувати ці роботи. Сподіваюсь, ми в цьому році врешті-решт зробимо, тому що через різні партнерські фонди, благодійні організації профінансувати капітальне будівництво вкрай важко. Те, що ми хотіли зробити в минулому році, нам не вдалося. Саме по цій причині. От відремонтувати підвал, да, гроші є. Ми зробили це в Калинці, в дитячому садку, а теремок не можна в підвалі зробити, немає там такої технічної можливості, будемо будувати окремо. Це проговорили. Ну і взагалі перспективи для Славутича з урахуванням зміни логістики, з урахуванням зміни економічної моделі. Є повне розуміння, є повна підтримка. Працюємо з цим. Використовуємо, звичайно, 26 квітня
максимально як медійну подію. Ви правильно згадали, що ми були і в плюсах, і на марафоні. А для чого використовуємо? Для того, щоб в першу чергу повернути наших військовополонених. Я сподіваюся, що нам вдалося підняти донести, інформаційно, інформаційно. І про це заговорили більш наполегливо і з більшою увагою. Я не думаю, що ми втратили цю можливість. Навпаки, ми її максимально використали. Ну, навряд чи можна було сподіватися, що за 3 дні обміняють. Бо в обміні приймають участь щонайменше 2 сторони. Українська, яка готова міняти, і Росія, від якої все залежить. Тому що вони визначають, кого віддати. Ви бачите, що був невеличкий обмін, але він був справді невеличкий. Тому максимально медійно ми використовували саме для цього. Повернути нас гвардійців, повернути наших хлопців територіальної оборони, які в полоні, і використовували ці майданчики не лише українські, але й поза межами України. Були ефірі в мене, наприклад, на японському телебаченні, тому що ми маємо підключити і активно саме от зовнішні середовища, да, інші країни. Зараз в ці дні відбувається наша традиційна конференція «ІНУДЕКО». Більше 20 країн приймає участь, і до неї ми звертались, і буде звернення від самої конференції до МАГАТЕ, які б могли б чинити тиск на Росію віддати охоронців атомної станції. Тут чіткий зв'язок. Це окупація атомної станції, це є частина роботи МАГАТЕ в тому числі, тому ключовими визначили МАГАТЕ і використовуємо майданчик ІНУДЕКО в тому числі для цієї роботи. А так, зазвичай, 26 квітня – це наші дні. Це наші дні. Не вдалося нам з'їздити в Прип'ять. Я знаю, що люди чекали цього, але через розлив зруйновані мости шлях збільшився практично на 3 години, тобто 1,5 години від півтори назад. І повернення до комендантської години було під великим питанням. Ми залишаємо цю опцію, ми залишаємо бажання з'їздити до Прип'яті. Який це буде день, ми повідомимо додатково, будемо орієнтуватись по погоді, будемо орієнтуватись по логістиці, як нам це вдасться, ця частина залишається за нами, ми обов'язково її маємо реалізувати. Мабуть, ще, може, підб'ємо підсумки сесії, де було таке гучне питання про освіту. Я так розумію, з сьогоднішнього дня і 1-3 школа мають право набирати першокласників. В них це право ніхто не забирав. Насправді, хайпу дуже багато навколо освіти. Була пропозиція почати реформування, але сьогодні ми маємо визначених 3 навчальних заклади, які вже в новому баченні. Це 2 школа, яка тепер, відповідно до тих рішень, що ми прийняли, буде початковою і гімназією, тобто початкова і середня без старших класів. Чому гімназія? Бо перший варіант реформування був такий, що вони тільки початково. Тому що там є класи, які ми хочемо, щоб вже діти довчились, і робити лайтову, таку дуже, дуже гуманну версію змін. 4-та школа залишається повністю від початкової до старшої, тобто вона початкова, гімназія і ліцей. Старші класи – це ліцей. Наш ліцей став гімназією і ліцеєм, і це, мабуть, такі найбільші зміни, що вже є, тому що ми мали визначити гімназію, бо там є 8 класи, тобто вони не попадають в ліцейські класи, але це їм відкриває шлях розпочинати набір з 5-го класу. І вже в цьому році ліцей буде починати набір з 5-х класів, тобто буде традиційний там 8-й класи і новий набір в 5-ті класи, а далі буде вже збільшення набору в наступному році, щоб повноцінно від 5-х до 11-х ліцей був заповнений. 1-3 школа залишились в нас в тому стані, в якому вони були, я відверто, чесно, в підвішеному, тому що все одно ми маємо з ними визначитися. Все одно вони не можуть залишатися середньою школою, бо немає такого закладу освіти в сучасній системі освіти. Ну, немає, да? Тому назва має змінитись все одно і визначити, чи це початкова гімназія і ліцей від першого до останнього, чи все-таки з певними обмеженнями. Тому сьогодні ніхто їм не забороняє набирати в перші класи. Вони, звичайно, загальноосвітня середня школа, якої немає в розумінні отакий от, да, колапс і парадокс. Але ніхто не забороняє набирати і, зрозуміло, маємо бути чесними з людьми. Ми розуміємо, що кількість закладів освіти з великою ймовірністю до 2027 року буде зменшена. Да. Там є
абсолютно об'єктивні речі по старшій школі, бо ліцей може існувати, якщо є відповідна кількість класів на поток, і нам треба набрати цих дітей взагалі десь, щоб вони залишили старшій школі. Ну і взагалі на повній школі менше 50% про щось казує. Тому цей підвішений стан, він не може бути довгим, ми маємо приймати далі рішення. Але зараз ситуація така зафіксована, вона стабілізувалась для того, щоб ми, можливо, видихнули ще раз, проговорили, продискутували, що робити далі. Три заклади є, два заклади потенційно мають перспективу, можуть працювати, як працювали, конкурують за дітей. І мені дуже подобається, що ми почали конкурувати за дітей врешті-решт. Пропонувати умови, де краще. От батьки, дивіться, ваша дитина у нас буде просто в найкращих умовах. Просто можна переманювати. Звичайно. А ще ж можна переманювати вчителів, бо батьки йдуть за вчителями. А дивіться, у нас тут тепліше, у нас зручніше, світліший клас, краще обладнання. Ну, по зарплаті тут конкуренції не може бути суттєвою. Ну, може, директора знайдуть якісь лазейки. Дуже хотілося б. От гарне питання. Може, директори знайдуть, тому що я хочу, щоб автономія шкіл була максимальна. Щоб директори розуміли, що вони не виконують функцію адміністратора, а вони господарі школи. Вони мають піклуватись за розвиток своєї школи, за розвиток матеріально-технічної бази, тобто відповідати за цю школу, а не просто посилатися на те, що я виконую функцію адміністрування, мені доручили, от що дали, те я роблю. Ні, боріться за це. Ну, по-іншому післовутища вже б не було, якби ми тут так от формально до цього підходили. Тому ця конкуренція, на мою думку, тільки на краще. Бо головна ж мета реформи не просто змінити назву, головна мета реформи – покращити якість освіти. Створити більш конкурентне суспільство. Воно ж створюється з початкової школи, далі ми навчаємо дітей. Все це світогляд, навколо цього вся реформа, а не просто там, змінити один заклад на інший чи поміняти вікна в школі. Поміняти вікна – це теж добре, бо естетика теж виховує. Естетика виховує, здоров'я краще і так далі. Тобто диспут тільки розпочався, він буде продовжений, але дуже цікавий. І у нас збільшилась кількість п'ятикласників. Скоро в школах буде по 20 чоловік у кожному п'ятому класі. І питання, які були прислані славутичанами, ну вони менш ємкі, ніж ті, що були зараз. Славутич запитує, чи буде фінансуватись програма безкоштовної кошти для ліки для першої категорії чорнобильців. Чорнобильська програма по лікам, на жаль, не працює вже другий рік. Немає перспективи, принаймні я не бачу її, щоб вона запрацювала в цьому році. Є програма «Доступні ліки для всіх». Вона не визначає категорії громадян пільгових. Вона є абсолютно однаково працюючою для всіх громадян. Зрозуміло, що вона не включає деякі препарати, які ми могли фінансувати по програмі чорнобильських лік. Тому, на жаль, ми це враховуємо і тим категоріям громадян, які мало забезпечені, які потребують цієї допомоги, працює наша міська програма «Турбота». Там ми допомагаємо фінансово, щоб люди могли компенсувати собі ці витрати на ліки. А так користуйтесь програмою доступних лік. Вона достатньо широка. Єдине, я ще раз повторюю, не включає, на жаль, всі ті ліки, які можна було б отримати по програмі чорнобильських ліків. Коли будуть ремонтувати підвали, за які ми платимо, придумали ще абонплату, та це воєнний час, нема куди сховатись, ми живемо як на пороховій бочці, рядом кордон. Бажано мати адресу, про що йдеться, тому що незрозуміле питання в частині фінансування підвалів, утримання багатоквартирних будинків, я розумію, що мова, скоріш за все, все-таки йде про багатоквартирні, не про котедж. Це справа мешканців і відносин з управляючою компанією. Якщо ми кажемо про протирадіаційні укриття, які є в будівлях, будинках, вони також сьогодні вже не на балансі міста, але ми стараємось їх утримувати. Якщо там звернути увагу навіть передача в оренду, то вона йде через узгодження з мешканцями, не може бути по-іншому. Це умовно фінансується людьми, бо фінансується з міського бюджету. Тому якщо ми кажемо, що це фінансується з міського бюджету, чому не зроблено, те, що вимагає від нас сьогоднішній стан речей, ми робимо. Підвали наші готові приймати людей, ми в цьому переконались рік назад в березні. Ті люди, які більш активніші, вони організували більше зручностей. Тобто
Хтось звертався до нас, дайте деревину, ми зробимо лавки. Да, будь ласка, є можливість, ми надаємо. Ми маємо резервний запас буржуйок тих самих, на випадок, якщо це буде критична ситуація з опаленням в зимовий, вже наступний зимовий період. Да. Ми маємо запаси деревини для того, щоб готувати їжу. Тобто всі ці речі ми робимо. Але коли ми кажемо про підвали в ваших будинках, ну тут тільки спільними зусиллями ми можемо досягнути успіху. Але я б хотів би мати більше детальної інформації, про яку адресу йдеться, які саме проблеми в цьому в підвалі є. Або звертайтесь безпосередньо, є електронна приймальна міського голови, 1581, є управляюча компанія. Тобто далі, дайте більш детальну інформацію, тому що на таке загальне питання дуже важко відповідати. Запитання до мера. Що Славутич буде робити з боржниками за комунальні послуги? Судитись і забирати борги. Ну, єдиний шлях. Немає іншого шляху сьогодні вирішити питання несплати за комунальні борги. Вони справді існують, але ми сподіваємося, що опалювальний сезон завершився, ми маємо боргів сьогодні, якщо я не помиляюсь, плюс 13 мільйонів на кінець опалювального сезону. Але є сподівання, що до початку наступного опалювального сезону ми вийдемо на ту саму цифру, з якою стартували. Тобто, по суті, вийдемо на 100% оплату за тепло. Тепло залишається сталим по ціні вже багато років, бо є компенсація різниці в тарифах, вона так йде. Не просто важко, але йде. І, до речі, якщо ми врешті-решт закриємо різницю в тарифах, от минулий сезон ми вийдемо фактично в нуль по газу, тобто не накопичимо боргів, цей сезон ще підводимо підсумки. Але з боржниками єдиний шлях – це суди. Є вплив співмешканців житлового будинку, але він дуже несуттєвий. Дуже несуттєвий. Тут компанії, які є контрагентами, надавачами послуг, вони мають вести активну роботу в судову, там, де є велика заборгованість. Ми завжди йдемо на зустріч до людей, які самі проявляють ініціативу, кажуть, ну, в мене така критична ситуація, я сьогодні не можу заплатити, я не хочу бути боржником. Там є можливість реструктуризації. А ті, хто злісно не платить і не хоче цього робити, і не хоче, підкреслюю, тут точно лише судові рішення, а далі арешт майна, те, яке є опис, його продаж, якщо людина не має доходів офіційних, регулярних, де можна було б через виконавчу службу сплачувати ці борги, забирати їх в установленому порядку. Тому лише судові процеси. Інших варіантів тут немає. В інших містах круглий рік вода гаряча. Цікаво, де вони знаходять кошти? Цікаво, в яких це містах, відверто скажу. Тому я, мабуть, у столиці. Ну, столиці вона нерегулярна. В столиці вона нерегулярна. Чому ситуація в великих містах відрізняється від ситуації в маленьких містечках? Тому що там зазвичай не просто котельні, а ТЕЦ. ТЕЦ – це не лише тепло, це електроенергія. Навіть коли не треба тепла, а тільки електроенергія, залишок тепла залишається. Тобто або його утилізувати через градірні, охолоджувати таким шляхом, або надавати можливість все-таки користуватися цим теплом, цією тепловою енергією для приготування гарячої води. І тому там працює система цілорічної подачі гарячої води в мережу. На жаль, у нас на сьогоднішній день ТЕЦ немає. Ми над цим працюємо. Працюємо як з точки зору залучення інвесторів, які будують ТЕЦ, так з точки зору залучення зовнішніх фінансів, для того, щоб така модель була і наша муніципальна. Сьогодні надавати послугу гарячого водопостачання в незимовий період неможливо, практично неможливо, тому що в нас немає договору на газ на літній період, а той газ, який ми можемо купувати, він по комерційній ціні. По комерційній ціні ця ціна за навіть собівартість за воду буде ну, просто в рази більша, ніж сьогодні є. І це навіть, мені здається, вже не 10 мільйонів за міжсезоння, а ще більше міського бюджету. Ну, немає цих грошей на компенсацію. А виставити реальну ціну людям, ніхто її купувати цю воду не буде, тому що вона з бойлера набагато дешевша. І в багатьох випадках я вам скажу, що люди питають не про гарячу воду, люди питають про гарячий полотенчик. Бо холодно в квартирах, особливо у цей період, да, сонечко трошки вийшло, стало краще, пішли дощі, знову холодно, знову стало холодніше, особливо в наших ванних кімнатах, бо там проходять труби, холодна вода і відповідно це все впливає. Тому люди більше питають саме за це.
Ну, тут або ми знаходимо для себе особисто комфорт, тому що підключаємо електроприлади, які обігрівають. Це не так комфортно, коли є плантєнічка, коли є тепла кімната. А про гарячу воду ми ж бачимо, що ті, хто її використовує з бойлеру, дуже часто використовує з бойлеру і взимку, не споживаючи централізовану гарячу воду, але споживаючи тепло з цих полотенчиків. Тому питання дуже комплексне і полягає в тому, щоб це була економічна модель якісна. Економічна модель якісна – це ТЕЦ, яка виробляє електроенергію і залишок тепла ми забираємо на гарячу воду. Тоді це буде собівартість, яка дозволяє її постачати і в міжопалювальний період. Следуюче запитання. Після виходу сюжету про гуманітарну допомогу від ДП «НАЕК «Енергоатом» про передачу в міській лікарні стоматологічної рентгеностановки, гендиректор прокоментував, що вона, це обладнання для військовослужбовців, переміщених осіб, з'явились коменти. Ми що, не люди? Просто треш, як їздять в Чернігів і Київ. А обычно ж ці міста недостойно обслідуються на цьому оборудованні. І таке критичне замечання від Юлія Грома. В першу чергу військові і переміщені, а інші жителі міста, мабуть, за гроші. Ну, по-перше, заспокою з останнього почну. Не може за гроші бути, бо це гуманітарна допомога, благодійна допомога. Вона не може використовуватись з метою отримання прибутку. Категорично. Це кримінальна відповідальність. Коментуючи цю допомогу, це постачання, малось на увазі, що сама благодійна організація, яка нам постачала це обладнання, вона презентувала його в напрямку, в тому числі переміщених, внутрішньопереміщених осіб, військовослужбовців, які тепер теж зможуть отримувати ці послуги в Славутичі. Але це точно жодним чином не обмежує можливості мешканців. Немає такої категоричності, що ні-ні, мешканці потім. Ні, ми всі отримуємо ці послуги, але процес введення її в експлуатацію цієї установки, він непростий. Там ліцензування треба пройти, всі дозволи отримати. Це рентген. Це рентген. Рентген вести в експлуатацію швидко неможливо. Це треба враховувати, і ми сьогодні над цим працюємо, і потребується багато часу, коштів, тому не слід розраховувати, що ми вже з понеділка підемо користуватись цим рентген-апаратом. Пройде якийсь час. Але те, що можемо користуватись всі, за це не переживайте. Не лише для військових, не лише для внутрішньопереміщених осіб, для всіх славутичан. Нагадаю, що ми ще є деокупованою територією, тому ми тут чесні з нашими партнерами, які постачають це обладнання. І жодної оплати за таку послугу з використанням гуманітарного обладнання бути не може. Прибуток отримувати лікарня за це не може. До речі, це досить унікальне обладнання. Біля промзони, біля конноспортивної бази, є стаї собак, які нападають на пішоходів, на пішоходів та особливо на велосипедистів. Як з цим боротись, допоможіть. Візьмемо під контроль житлово-комунальний центр. Це було вже роки 2 тому було. ЖКЦ, це періодично виникає все-таки. Ми маємо тимчасовий майданчик для перетримки собак. Ми його всі називаємо притулок, але насправді це тимчасовий майданчик. Кількість собак там не зменшується, ну, окрім природних процесів, коли, на жаль, тваринки помирають. А кількість безпритульних собак, на жаль, в Україні в цілому збільшується, тому що багато людей поїхало, покинуло свої домівки. Випускають собак просто на вулицю. Так, і просто випускають їх на вулицю. Звернемо на це увагу, боротися з цим тільки одним шляхом можна. Ми маємо піклуватись про тих, кого до себе забрали, і не викидати їх на вулицю. Стерилізувати своїх улюбленців, розуміючи, що коли ми їх відпускаємо на самовигул, і кошок, і котиків, і собачок, то вони можуть збільшуватись чисельності. Тому стерилізація теж є дуже важлива. Я тут дякую волонтерському руху, який дуже активний щодо стерилізації безпритульних тварин в Славутичі. Вони роблять дуже велику справу. Вона непомітна, бо ми її не помічаємо, а було б дуже помітно, якби вони цього не робили. От тоді б ми мали в рази гіршу картину, ніж є зараз. Хоча й зараз, ну, неприємна ситуація, зрозуміло, коли ти їдеш на роботу на велосипеді. Yeah. Кіноспортивна база – це будівельна база, це промислова територія. Я розумію, що там ситуація непроста, бо є багато приватних територій, баз, які в тому числі охороняються собаками, ці собаки інколи тікають, гуляють, і те, про що я казав, не є стерилізованими. І контролювати безпритульних тварин в тій зоні ще важче, ніж в місті.
Тому закликаю власників цих територій, будь ласка, будьте відповідальними, стерилізуйте своїх собачок, стерилізуйте їх для того, щоб не збільшувати чисельність і не наражати небезпеку інших людей. ЖКЦ візьме під контроль це питання, але вирішується воно вкрай важко, тому що в першу чергу ми, як суспільство, маємо його вирішити серед себе, в своїй свідомості врешті. І два конкретні питання. Прошу розглянути можливість надати відповідні вказівки щодо організації вуличного освітлення в Тбілисському кварталі будинок 1-3. Можливо замінити на якісь більш якісні лампи, плафони, більш якісне та ефективне освітлення в цьому кварталі. Беремо в роботу. Єдине, порекомендую все-таки не чекати ефірів міського голови на телебаченні. Бачите, не кожного навіть тижня нам вдається поспілкуватись. 1581 є у нас, або 2-1581, якщо стаціонарного, або 0-45-79-2-1571 контакт-центр наш. Телефонуйте, давайте заявки, будемо реагувати активніше, а якщо хтось не реагує на заявки, тоді ми на ефірі можемо про це проговорити. Знову ж, моя електронна приймальня працює цілодобово, бо це інтернет, є доступ, просто зайшли на сайт міської ради, звернулись до міського голови, написали, що Юрій Кирилович, є така проблемка, хтось погано працює, а я обов'язково візьму під контроль. Ну, бачите, ми складовище починали, кладовищем будемо закінчувати. Коли на кладовищі підключать воду, зараз прибирають, руки помити ніде, і вже не кажучи про туалет. Ну, туалет, на жаль, там у нас такий він більш застарілої моделі, називаємо це так. Сільський. Сільський, так. Да, там немає каналізаційної мережі, яка б ефективно працювала, щоб ми встановили відповідний санвузол. А щодо води, справді маємо технічну проблему. На жаль, вона співпала з цими днями, коли ми відвідуємо наших близьких, які там на кладовищі. Дали мені інформацію про те, що з понеділка вода має з'явитись, потребує заміну. Деяке обладнання, воно вже є в наявності, в понеділок вода з'явиться на кладовищі, а ви, будь ласка, проконтролюйте, і якщо буде щось інше, повідомте, ми обов'язково на це відреагуємо. Сподіваюся, що такого реагування буде не потрібно. Просто на кладовищі було багато людей, тому це було виникло таке питання. Все, це всі питання, які в нас є. Дякуємо вам за відповіді і до майбутньої зустрічі, мабуть, у наступну п'ятницю. Спробуємо, але буду мати насичений наступний тиждень, тому, друзі, словотичани, якщо ми наступному тижні зустрінемось, можливо, зробимо це в онлайні, тому що буду мати відрядження, зараз насичені такі дні будуть після чорнобильських днів, маю звертати на це увагу для того, щоб ті процеси, які ми запустили, в тому числі по вільній економічній зоні, по розвитку Славутича, рухались далі. Будемо в онлайні працювати. А ви задавайте свої питання, будьте активними, але нагадую, що прості технічні питання, які потребують термінового вирішення, не варто чекати ефірів, звертайтесь до контакт-центру, вони візьмуть все під контроль і наші служби відпрацюють. Більш глобальні питання, які вас цікавлять, задавайте для того, щоб на загал для всіх славутичан ми їх прокоментували, дали відповіді і розуміли, що якому буде бути Славутичу залежить від нас, це в першу чергу. Працюємо, бережемо себе, дякуємо нашим Збройним силам України, всім захисникам за те, що ми можемо мати ці ефіри під умовно мирним небом. Маємо чергові обстріли наших мирних населених пунктів, загиблих. І чекаємо нашої перемоги. Дякую, бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення і нових зустрічей.